Забрали его, забрали! Забрали его! Мне человек подошел и в лицо специально ругался. Это нормально? Одразу і не скажеш, та на цих кадрах плановий демонтаж кіосків у Дніпрі. У п'ятницю дісталося підприємцю з вулиці Паршина на житловому масиві Тополя. Ось ці от бійці, значить, мене і що там парні поізбивали, викинули з павільйона. Другий раз вони почали жінчин травити газом. Ми тут нічого не нарушаємо, тут чиста площадка. Ми брали 500-ку, там немає ніяких комунікацій під землею. Тут по пожежній безпеці теж претензій к нам немає. Просто КП принципіально не видає документи. І ми нічого з цим просто не можемо зробити. Активісти стверджують, сльозогінний газ першими застосували хлопці з муніципальної гвардії. Поліція навпаки, що бійку спричинили, і до спецзасобів удалися люди, які тут порушують громадський порядок. Адекватне їх поведення, вони намагаються якісь свої права відстояти. Тут всі дії співробітників зовсім законні. Поэтому граждане просто нарушают общественный порядок массово. Причем. С чьей стороны в первую очередь был применен застрахующий газ? Со стороны толпы, со стороны граждан. За данными КП «Благоустрой», киоски подлежат демонтажу. Данные киоски стоят на зоне, относящейся к зеленой зоне. Это так называемые, рекреационные зоны, где люди должны восстанавливать свое здоровье. Когда эти сооружения будут убраны, город здесь восстановит газон, будет засеяна трава, дети домов получат возможность все-таки проводить время так, как они должны проводить. У нас есть документы в достаточном количестве, достаточной форме, конкретный которые позволяют вопрос. Решение проводить суда. Решение есть? Суда для демонтажа МАФа, в отличие от капитального строения, не необходимо. За законом України для такого демонтажу потрібне рішення суду. На місцевому рівні процедуру спростили, тож вийшла юридична колізія. Адже за логікою Конституція вище за рішення місцевої ради. Окреме питання – дії хлопців з муніципальної гвардії. Їх повноваження намагалися теж розширити минулої сесії, та голосів не вистачило. І на тепер навіть за своїм уставом вони не можуть ходити в формі ЗСУ та МВС, посягати на права і свободу громадян, брати участь у виконанні судових рішень, а тим паче розпорядження органів місцевого самоврядування, застосовувати силу під час сутичок з різними суб'єктами господарювання. Муніципальна гвардія, поліція тягнули, догнали його. Він вихватив у кого-то із їхніх балон, йому напшикали, він як-то вихватив. І він їх теж почав пшикати. Так вони його так побили, поламали йому ребра, він взагалі, його відвезли на скоро, його просто йому гамсилили ногами, руками, дубинками, газом лежачого. Його тягнули, вот так. Так вот тянули. У нього двоє дітей. Що це за безпреділ? За вихідні люди розійшлися, а кіоск прибрали. Нібито все ж порозумілися з власником. Саме тут, як вважають у мерії, мріють бавитися діти. Зараз проблемний кіоск на штрафмайданчику. Власник має сплатити витрати на демонтаж та чекає на висновок, де ж йому тепер можна розміщуватися. Алевтина Варава, Олександр Височин та Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.